Зрештою, можемо поспитати про ситуацію в Одесі нашого кореспондента Євгена Салтана. Він з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаю. Передусім, що відомо про вибухи останні, бо вже є деякі фотографії, зокрема, в телеграм-каналі. Так, вітаю тебе, Дмитро. Є не лише фотографії, є і відео, але я поки що не можу повідомляти, по якому саме об'єкту був нанесений удар. Це сталося близько півгодини тому. Через хвилину після того, як пролунав сильний вибух, у місті запустили сирену повітряної тривоги. Зараз можна побачити в Одесі дим. Знову ж таки, давайте дочекаємося офіційної інформації, тому що зараз не можу її розголошувати. Щодо самої ситуації, яка сьогодні тривала у місті, як ви знаєте, у нас запроваджена затяжна комендантська година. Від учора з 10-ї вечора триватиме сьогодні до 5-ї ранку 3 травня. До хороших новин. Сьогодні на силами Збройних сил України були завдані удари по російським катерам типу «Раптор». Також сьогодні над Одеською областю був збитий російський безпілотник типу «Форпост». Його ціна від 6 до 7,5 мільйонів доларів. І я хочу сказати, що цей ось безпілотник може здійснювати розвідку на висоті до 5 кілометрів і знаходиться у небі протягом 16 годин. Також сьогодні ось ворог наніс черговий удар по мосту, який проходить через Дністровський лиман. Це вже третій удар. Справа в тому, що після першого удару міст знову почав працювати, але невідповідальні особи розмістили у себе в соціальних мережах фото і відео з тим, що міст знову працює, і рашисти завдали черговий удар. Сьогодні також є обстріл цього моста. Тут можна лише здогадуватися, навіщо це було зроблено. Отже, по суті, як повідомляли одеські військові, він був знищений після другої ракетної спроби завдати удару. Зараз відбій повітряної тривоги в Одесі. Щодо комендантської години, сьогодні, на щастя, без особливих провокацій. Я зазначу, що не працюють у нас ні ресторани, ні магазини, ні аптеки, ні автовокзали, і залізничний вокзал також сьогодні не функціонує. Забороняється одеситам знаходитися на вулиці, в громадських місцях, без спеціальних перепусток або спеціальних посвідчень. Тим не менше, є певні послаблення. Ось можна вигулювати своїх собак, але це робити треба біля дому, дуже швидко, і треба особливо мати паспорт. Сьогодні деякі одесити, користуючись тим, що така ось затяжна комендантська година, граються на гітарі на балконі, дехто засмагає на даху свого будинку або біля свого будинку. Навіть є такі фотографії в соціальних мережах, що вийшли посмажити шашлик одесити у себе біля під'їзду. Але тим не менше знаходяться і такі особи, які порушують комендантську годину. Їх одразу ж зупиняє поліція і проводить профілактичну бесіду, а також змушує ось робити такі фізичні вправи, зазвичай це присідання. Ну, ось таку ми маємо ситуацію станом на зараз. Дуже б хотілося, аби ось цей день, 2 травня, всі прекрасно розуміють, що це за дата, про неї дуже часто згадував президент Росії Путін, тому дуже сподіваємося, що все ж таки сьогодні до кінця цієї доби буде без масштабних провокацій, про які напередодні говорили багато воєнних експертів. Дмитро. Але ж, Євгене, маємо і затримання цих диверсантів. Так, ДБР сповіщала про 12 людей, які планували провокації в Одесі. От, зокрема, бачу це повідомлення. Тобто, все-таки певні, ну, успіхи щодо диверсантів, маю на увазі щодо їх фіксації та виявлення і затримання, маємо в рамках цієї подовженої комендантської.
Так, і напередодні правоохоронні органи проводили посилені роботи по виявленню таких ось угруповань. Навіть ось був затриманий російський військовий, який керував операціями по здійсненню провокацій в Одесі. І також ось оперативне командування «Південь» повідомляло про те, що у Придністров'ї готувався вихід газети, де мала бути стаття, у якій начебто жителі Придністров'я звертаються до Путіна з тим, щоб він не допустив наступ Збройних сил України. Тому в цьому плані, ось і навіть напередодні, в день 2 травня, правоохоронні органи працюють у посиленому режимі. Спасибі тобі, Євгене, за коментарі і за інформацією. Кореспондент з Одеси Євген Салтан про те, що там нині відбувається, зокрема, от надвечір, коли стало відомо про вибухи та про перебіг цієї подовженої комендантської години, нам розповів.